Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». І я, Олена Копенець-Барта, і отець Дмитрій. Добрий день! Вітаю вас, дорогі браття і сестри русинки. Днес наша тема – карпато-русинські традиції у період Великого Поста. Що найважніше мають знати русини, бо підготовці до Великого Поста, і як ото держали наші предки за період від Кирила і Мефодія. 1150 років назад на наші землі прийшли святі Кирил і Мефодій і принесли нам не лише азбуку, не лише чудесні переводи священного писання, переводи всіх богослужебних книг із греческого на славянський язик, не лише то, що перевели нам священне писання не з греческого нового, не з новоєврейського, а із древньогреческої Септуагінти, не лише то, що нам обезпечили нас чудесними даними із історії церкви, но ще нам принесли і традицію восточного православ'я і його пости. Наші предки, коли були язичники, вряд ли це знали, що таке воздержання в пищі, но приходять святі Кирил і Мефодій, і в наш народ ходить така традиція, яка вписується, я думаю, дуже-дуже скоро навіть в генетику. Бо карпато-русинський народ в районі теперішніх Карпат, восточних, западних, южних, северних, а по даним історії і геології, аж до восточних Татр, до восточних Альп. В цьому ареалі і були, і жили наші предки русини. Маю в виду до приходу мадярів. З того часу Великий пост став для людей наших не просто періодом іспитання, періодом мучення, а періодом духовного торжества. Тому современні люди думаємо, що пост – це установлення якоїсь дуже острої, не їж, не кинь, не йди, не пий. Зовсім ні. Навіть взагалі любі наші заповіді – це заповіді любві і предупреждення. Не бери ото, бо то є вредно для душі, а то вредно для здоров'я, для тіла. І розумний чоловік, розумна дитина, враховуючи підказку, приймає. А тому 1150-літня традиція Великого Поста переросла у національну ознаку. Уже нашого чоловіка, де би пішов робити, окрім, звісно, людей таких слабих, котрі не мають такої сильної традиції, більша частина людей владіє періодом поста правилами, як вести себе на чужині, вдома, у будь-яких ситуаціях. І нашого чоловіка іменно видно по пості в їді, по образу, по самому костові. І навіть по поведінці, що русини ніколи не робили свадьби у Великий пост або в другий пости. Ніколи не планували Великим постом робити день рождення з великими гульбищами, тільки є кітлям у церкві, помолитися, подякувати Богу і випити чаю, і вся гостина. А важно, що іменно ця національна ознака русинов, народ постящийся, спасло наш народ за 1000 років від различних асиміляцій з другими народами, які таких традицій не мали, особливо люди западної латинської традиції, де після того, як латиняни відділилися від Востока, резко послабили пости, а протестантизм взагалі їх усунув, прекратив, до сих пор не видать у них моральної сили. Тому карпато-русини, як православні, котрі держаться 100% традиції восточного православ'я, так і частина греко-католиків по інерції і ще держать пости. Не всі, маса людей там пости вже не держать. А важно, що іменно єдно з других, да і чужі люди до нас приходять, видять, як ми костуємося, як ми їмо, і навчаються етої древньої чудесної традиції. Великий пост – це не мука, то не їж, то не бери. То великое, чудесное і благословенне время духовного торжества і свободи душі.
іменно в період Великого Поста. І я свою кандидатську роботу завершив, і многі чудесні відкриття були Великим Постом, коли настільки робить асоціація у чоловіка в пам'яті, бо не загружені наші пори і наші унікальні ті маленькі пам'яті нічим, кроме святості, молитви і чистоти. Тож, приготовляється до Великого Поста, ми не кажемо, що йой, починається Великий Пост, а ми кажемо, поздравляємо вас з наступленням Великого Поста.